13 лютого на Чернігівщині стартувала друга хвиля набору до поліції. Мають заповнити 90 вакантних сержантських посад. Потрібні бійці роти патрульної поліції спеціального призначення Чернігів, поліцейські конвойної служби, водії та інші. Хотіла б допомагати народу, суспільству. Також у мене був чоловік в поліції, на жаль, помер в АТО. І я б хотіла б далі продовжувати цю справу. Сьогодні я хотіла подати заяву в роту Чернігів. Усі кандидати на службу тепер мають можливість подавати документи, проходити комп'ютерне тестування та співбесіду з психологом в одному центрі. Раніше такої можливості не було. Цей центр допоможе нам, допоможе підготовку кадров до аттестаційних комісій і до поліцейських комісій, які вже будуть основуватися на показанні цього центру, на проведені тести і вже об'єктивно виносити рішення на своїх комісіях. Новостворений рекрутинговий центр у Чернігові працюватиме на постійній основі. Тут прийматимуть як громадян, що бажають працювати в лавах Національної поліції, так і діючих співробітників, які претендують на переміщення по службі.